Петриківський обласний геріатричний пансіонат – перший заклад на Тернопільщині, куди привезли одразу кілька десятків доз довгоочікуваної вакцини Pfizer-BioNTech. Тут вакцинуватися вирішили одразу всі підопічні закладу – це 150 людей. Щодо працівників геріатричного, то сотні людей на імунізацію погодилися лише половина. Серед працівників записалося, виявили бажання вакцинуватися 46 працівників. Сьогодні також провакциновано вже біля 10 працівників наших. На сьогоднішній день, згідно списку, згідно плану, який ми склали, сьогоднішній день повинні провакцинуватися 60 чоловік. Найбільша частина повинна провакцинуватися завтра, а все ще, що залишиться, то ще провакцинуються в середу. Аби поспостерігати за процесом вакцинації, йдемо всередину. В закладі працює лише одна медична бригада, яка імунізує охочих. Серед добровольців вакцинувалася і Ганна. Жінка на коронавірус не хворіла. Все. Скажіть, будь ласка, як ви почуваєтеся? Люкс. Навіть не почула. Ми перебуваємо тут з чоловіком. Вже 25 років, як ми тут розписалися, так тут і живемо. І обоє вакцинуємося, так. Тільки я сьогодні, а він завтра буде вакцинуватися. Бо його в списках поки що нема. Серед тих, хто виявив бажання вакцинуватися в числі перших, і Віктор Йосипович. Вкололи. І все нормально поки що. А далі будемо бачити. А ви не хворіли ще, ні? Ні. Вакцина Pfizer-BioNTech прибула в область у спеціальному контейнері з дотриманням температурного режиму. Перед вакцинацією дістають з холодильника та розморожують. У комплекті з вакциною одразу привезли і розчинник, і шприци. Бригада перед імунізацією пройшла відповідне навчання, аби знати про всі нюанси роботи з вакциною. Вакцину перед розведенням треба притримати в кімнаті до кімнатної температури. У нас є флакони з розчинником, в флаконі 10 мл, набираємо 1,8 мл, вводимо. Головне правило, про яке нас попереджували і в Києві, і на семінарах, це не струшувати вакцину. Якщо ми струсимо вакцину, нам необхідно утилізувати флакон. Відповідно, все потім утилізуємо в безпечній коробці. В порівнянні з AstraZeneca багатодозовою чи Sinovac однодозовою вакциною і логістика, і розведення дещо є складніше, але водночас цікавіше працювати. В подальшому ми будемо кожного дня мати інший подібний заклад. Там також кожен керівник на час вакцинації має скласти нам списочок, завірити його, і згідно цього списку ми будемо працювати. Всього на область ми отримали 1170 доз вакцини Pfizer. Плануємо, що за тиждень, можливо, там один день більше, але ми завершимо вакцинацію саме цієї категорії осіб, які на даному етапі підлягають вакцинації вакциною Pfizer. Вакциною Pfizer-BioNTech в Україні планують щепити людей у геріатричних будинках і працівників цих закладів. Потім працівників Державної служби надзвичайних ситуацій та Державної прикордонної служби. Партію вакцини, яка надійшла в Україну, а це 117 тисяч доз, планують розділити на дві частини, щоб збереглося іще для другого щеплення.